16 година. И Лавика! Мы вас приветствуем. Это стартап-шоу. Мы с Аней рады, что вновь в музыкальном настроении проведем вместе с вами весь день. Так, какие кошты потребно вкласти у запис альбому, а? Как покорить сердце Польши? И как звучит украинский брит-поп, про це дізнаємося и почуємо от наших гостей, які вже у студії, тож зустрічайте бурхливими оплесками. П'ятий вимір. Український музичний гурт, що поєднує британське звучання та україномовні тексти. Нещодавно команда представила свіжий сингл «Скелі» і активно працює над записом нового альбому. Ребят, ну как ваше настроение? Классно. Класно. Слухайте, я знаю, що вас зістало вже цим питанням. П'ятий вимір. Ось. Так, ну добре, три виміри ми знаємо, які ще два? Четвертий – це час. Так. Типу, п'ятий – це вже за межами часу і простору. Це вже... А можна сказати, що ви взагалі перебуваєте за межами часу вже? Коли на репетиціях можемо, в принципі, втратити якийсь час, знаєш, і засидітись. Блукати у всесвіті. Зрозумів. А ось ще до наступної платівочки. Це взагалі-то буде 100% LP, або ж, ну як зараз модно, там, 2-3 пісні і такий маленький альбомчик такий. У нас буде альбом, ми готуємо його, в принципі, плануємо восени зробити... Реліз. Плануємо восени зробити реліз, але зараз у нас є записані декілька треків, так. І ми їх випускаємо в форматі розгалудженого EP, як Вадик каже. Тобто, ми не я так придумав. Да, ми не випустили 4 треки одночасно, ми випускаємо по одній пісні кожні 2 місяці із візуальним рядом. Ага. Тобто це не кліп, ми просто знімаємо відео, яке розкриває зміст пісні. Ага. От, і викладаємо це на свій YouTube-канал. Пісні продаються в інтернет-магазинах, їх можна купити, тобто у нас кожні 2 місяці є новий реліз. І це дуже класно, тому що ми постійно підтримуємо увагу слухача, ми ніби постійно щось робимо. Так. Ну, не ніби постійно, а ми дійсно постійно щось робимо. В цей час ми готуємо треки для нового альбому. Я сподіваюся, ви занотували, встигли, тому що, ну, справді, лайфхак тільки був розкритий, як музиканта можна заробити на цьому. А, до речі, можна сказати, що з цих продажів ви щось заробляєте? Або ж, як усі приходять музиканти у студію М1 і скажуть, о, нічого не продати на продажах якраз в інтернеті, тільки концерти, концерти. Ось ви щось заробляєте ось YouTube, з інших варіантів. Як не парадоксально, ми на продажу дисків заробили більше, ніж на продажу інтернет-магазину в 2015 році. Так. А от ми також знаємо, що ви ще недавно в Польщі відіграли свій концертик. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється польський зритель від нашого? Це був фестиваль української музики в Кракові, і ми зібралися з чудесною компанією. І зрозуміло, що в Україні ми ніколи в житті не грали на спільних концертах цими групами, з якими ми зайшли в Кракові. Що особисто вразило, це не так слухач, як організація і ставлення до музикантів. Ну, тобто це абсолютно різні речі. Спасибо вам за присутствие. Знаєте, давайте зараз уже без слов, а ділом все же ще раз. Докажіть, що ви крутые і поставьте у нас положительне щось, хорошо? Після себе. Кстати, як пісня буде називатися, яку будете грати зараз? Мало слів. Мало нам слов, мало, давайте больше музыки! Yeah! Вітер від нас, туди де маєм час, смуток забери, випомі. І поверни ті дні, що я не спав. Знав багато слів і мало слів, що мав. Мало слів, що мав. Мало слів, що мав.
«Пятый вымер» у студии М1 Live та Unplugged. Предлагаю встретиться ровно через час в эфире М1 на стартап-шоу с Нескафе 3 в одном. Ведь впереди нас ждут креативные идеи, невероятные факты и неожиданные арт-проекты. Например, арт из бактерий нью-йоркского метро. И, например, рыбакот уже ровно через час. Будьте с нами!